На цьому перехресті війни наші дороги не розійшлись. Вони з'єднались там, де ніхто не міг припустити. У чому проявляється любов до батьківщини? Пояснень може бути багато, і у кожного своє розуміння цього слова. А ви просто запитайте, що таке Україна, і порахуйте, скільки буде відповідей. Моя країна – територія. І лише деякі скажуть – рідна земля. Хоча підказки всюди – в душі, в українських традиціях, в піснях і віршах. За законами математики, мінус доля на мінус час, небо ритма ридає, солдатики. Небо ритма ридає по вас. Батьківщина або територія. Кожен сам обирає свій шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить свях. Я не буду називати своє ім'я та підрозділ. Ця історія не про мене. Це історія про людей, які готові віддати своє життя за Україну. Хоча родом із іншої держави. Їх багато. Вони воюють з нами пліч-опліч. Найманці? Ні. Хоча досвід участі у військових операціях немалий. Вони захищали Грузію. Сьогодні захищають українську землю. Чому вони тут? Дуже багато думають, що війна не йде. Війна йде, к сожалению. Видно було, що той сценарій повторився тут, що вони зробили у нас в Грузії. Все однаково. Фактично, як-то дежавю. Грузини це бачили ще давно. В прошлом веке стародний рішив, що я стану солдатом. С этой стороны не позиция, а два человека вот здесь гуляют, что-то... Так одеты, что какой-то не наш, да? Просто они растерялись, не знали, что делать. А потом закричали, что укроп рядовой, сдавайтесь. А мы посмотрели на друг друга, потом на этого. Мы не укропы, мы грузины, сказали, и первого его завалили. Они не поверили в это. Мамуку ногу ранили, Вдвоем все равно не вышли. А их было в этом опорнике 8 человек. Вот где-то здесь яма. Сейчас не видно. Сейчас снегом все засыпано. Да, снегом. Вот, по-моему, здесь где-то. Здесь, по-моему, вот второй тут яма. Да, да. Да, вот там. А еще там много, ну сколько, 29. Предела. Безопасно никогда нельзя ходить. Никогда. Потому что серая зона. В любой момент можно что-то случить. Війна ніколи не приходить сама. Війна – це насамперед страждання звичайних людей, які опинилися не в тому місці, не в той час. І знаходячись там, де розриваються снаряди, боляче спостерігати, як поступово зникають вулиці, житлові квартали, а іноді й міста. Здесь ще й люди місцеві, так? Ну, одна бабуся здесь живе, одна бабуся, дедушка там рядом. Сьогодні простреливать здесь это место, ну, сьогодні простреливать снайпер. Ну, это не только сьогодні, это каждый день. Три дня назад это второй ранений уже. Тоже, ну, первый, где-то две недели назад снайпер. И сейчас тоже вот три дня назад тоже снайпер подстрелили. До лав грузинського легіону приймають далеко не всіх бажаючих. Відбір дуже жорсткий. Всі ті ребята, які зараз знаходяться в легіоні, вони всі бувші воєнні і спецназовці. Опитні в своєму ділі всі. Після нашого вибору, коли другого президента вибрали грузинський народ, там пішла політика така, що всі об этом говорят и видят, что это пророссийское государство. И военным не было возможности
отомстить за своих близких и за своих друзей, которые еще в 2008 добавились в нашу страну. И все люди, которые протестовали об этом, уволились и присоединились в грузинском легионе. Практично всі колишні грузинські військові, які брали участь у бойових операціях в Грузії або в міжнародних місіях за межами країни. Це справжні профі. Я професіональний воєнний. Я, ну, коли я вийшов з армії, я був капітаном грузинської армії. Но я ушел из-за того, чтобы специально приехать сюда. Для нас самая первая мотивация, чтобы перейти в Украину, это то, что украинские солдаты и украинская армия нашим беженцам помогала в 90-х годах, когда из Сухуми вывозили наших беженцев. Вересня 93-го року почався штурм Сухумі. Як все було, багато хто вже забув. Коли йде війна в іншій державі, на це зазвичай закривають очі. Тому що це не тут, а десь далеко. Так кажуть. Етнічні чистки, тисячі вбитих мирних мешканців, десятки тисяч біженців, які покинули свої будинки. З оточеного міста було два шляхи. Один морем, але кораблі потрапляли під обстріли. А літаки підбивали. Йо мать, там же он был полон. Как селедок в бочке. Там все. Давай, давай, давай. Другий шлях через гори. У жовтні несподівано пішов сніг. Люди похилого віку, діти, хворі і поранені просто замерзали насмерть на перевалі. На допомогу прийшла Україна. Прикривали вони своїми кораблями наші риболовні кораблі, і пароходи, які вивозили беженців із Сухуми по морю, і ваші вертольоти допомагали перевезти з Кодори беженцев, там детей, женщин. Украинские пилоты там 3-4 дня голодали, там они свои сухпайки раздавали детям, свое печенье и это, ну, чтобы они, потому что они 3-4 дня пешком шли. И они этим делились. Ну, если ты мужчина, если ты человек, как можно оставаться такое время в стороне? Особенно если враг тот же, который и у тебя. Воевал в Абхазии, 17 лет был тогда. Я видел украинцев, которые в окопе сидели и воевали за Грузию, помогали нам, учили нас. Я видел украинцев, которые, как я рассказывал, техникой помогали вывозить гражданские лица из окружений. Это все запоминается, и плюс к этому я люблю Украину, я люблю украинский народ. И когда началось все это, я очень хотел им же помочь и приехал в Украину. До сих пор грузинский легион находится в Украине. И самые горячие точки можно сказать, что грузинский легион был всегда там, где надо было быть, вместе с украинцами. В зоні бойових дій не тільки грузинський легіон. Грузини є в кожному підрозділі Збройних сил України. Це група «Тайпан». Командир підполковник грузинської армії Георгій Саралідзе народився з мечем в руці. Так про нього ще скажуть українські побратими. Війна об'єднує людей. А коли на війні об'єднуєшся, напевно, є те, що кожен із них показує своїм свою храбрість. Якщо вона спить, значить, щось буде. Какой-то, ну, не обязательно прилет, но выстрелы, что-то в нашу сторону по-любому будет. Минимум это РПГ. Угу. Такое может быть. Но так, по-разному. Как сегодня она себя ведет вечером?
Ну, как видите, мы зашли, я, по крайней мере, зашел, она отдыхала, но как только она учуяла вас, она сразу подорвалась, сразу звезду словила. Как раз Малой сказал, что нас, говорят, Кюрза называют всех сыновьями. Да, есть взрослее меня тоже здесь люди, просто есть одно, что можно одно сказать, что здесь я... Каждого бойца не имеет разницы, это боец из моей группы, или из другой группы, из другого взвода, или другой роты. Для меня все братья. Я как грузин могу одно сказать, что вначале, когда я приехал, я вначале же хотел эту группу создать, но вначале я был в Азове 2 года, служил у отличного командира Кирта. И моим личным командиром являлся Георгий Джанилидзе, тоже грузин. Под позывным «Сатана», к сожалению, который погиб во время операции Широкина на улице Шевченко. А что сплоченность это есть, что главное, чтобы с ребятами быть рядом. Бути поруч, захищати, боротися до останнього подиху – це головний принцип. Коли в набоях сріє порох, коли в обличчя сміється ворог, побудь, мій Боже, отут зі мною. Посеред світу, посеред болі. Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою, стражею, я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірою. Повернемося до Луганської області. На території, яка за Мінськими угодами вважається підконтрольною Україні, перебували вогневі точки ворога. Під час запеклих боїв кілька підрозділів успішно проводять операцію «Сухумі». Легіону поставили задачу, вони повинні були внутрі зайти і вичислити, де були опорники противника. І була задача така, що цю висоту повинні були зайняти ми. После такого холодного ночи мы сумели сделать так, что эта высота сейчас принадлежит украинскому народу. Но об этом все знают. И без потерь, тем более. Это очень трудно и очень редко происходит, когда без потерь что-то хорошее делается. Ця територія знову стала підконтрольною. І тепер в Україні є своє Сухумі. Тільки не місто, а стратегічна висота. Якщо чесно, ворога вони тоді розлютили не на жарт. Після цієї операції, що вони втратили цю висоту, вони майже кожну ніч, іноді і днем, ежедневно обстрілюють нас з мінометами. Ну, круглокаліберними. Ну, це продовжується вже неділя. Більше неділі, так. Было дважды еще, что хотели в ДРГ зайти, но мы сразу их обнаружили. По грузинам били с градов пару дней назад. Вот. И по ближайшим позициям с 120-150 били. Используют вот самоходные гаубицы, стреляют из танков, минируют противопехотными минами, которые уже запрещено уже 15 лет. Все они используют для того, чтобы уничтожить и вот, ну, любыми способами ну, они пытаются нас нам нагадить. Много ходить. Опа. Ну вот, ребята, здесь тоже. Ага. Сейчас.
Виходи. Я буду вас, если что, прикрывать. Ну, хотя с этим ничего не прикроешь такого. Но все-таки переходим так, чтобы, так скажем, не дай бог что-то, чтобы время было отходить. Угу. Хорошо? Угу. Даже сейчас. И в Запорожье, и в Днепропетровске очень многие думают, что война не идет. Война идет, к сожалению. По себе больше украинцев считают, чем тот, который просто сидит дома и даже не чувствует, что война идет в стране. Хлопці тут не перший рік і давно не бачилися з близькими. Але зв'язок підтримують. Без цього ніяк. У доньки Резо нещодавно був день народження. Він тільки про неї і говорить. Моя дочка маленька, вже третій день народження. Я поніс ній день свята Ніно, яка принесла нам християнство. Я теж назвав моїй дочері по ім'я честі святе Ніно, Ніно. Мою дочку звати Ніно. Чому швилу? Чому лама за швилу? Могилиця. Ми саме давати візрез шорід, українід. Могилиця швилу давати візрез хмертва джамтелата. Антелядам копуш. Манко маград ми варха. Таба де біз ристорти. Мага. Проча морт, ерта та огнуш на твоя латаш. Бердеб. Я пообещал, тортик 3 года я обещаю. Пока я не могу. У меня есть еще сын, Георгий. У моего сына 2 декабря был день рождения. У него 4 года. Георгий я назвал во имя святого Георгия. Так что я иногда шучу, что со мной будет случиться, если у меня есть святое Нино и святый Георгий. Я хочу, чтобы не только у моих детей было мирное небо, чтобы они никогда не видели все это, то, что мы сейчас видим. Про гостинність грузинів говорити можна довго. Навіть там, де свистять кулі, вони зустрічають гостей як близьких родичів. Звичайно, якщо це не гості з того боку барикад. У таких випадках привітання мають трохи інший характер. На грузинському хашлама. Хашлама. Три дня боромся. Боже. Це варене м'ясо. М'ясо вариш. Потім є з чесноком. Ну, спеціями і так далі. Две девушки, ну как бы, одна ля мазигого, это одна, а две? Ля мазигоги? Гугу, это одна, а две? Гугу и би. Ля мазигогу и би. Ля мазигогу и би. Да. Между прочим, князь Давид Гурамишвили в свое время был единственным иностранцем, так скажем, кочевным атаманом, который заслужил вот эту большую должность в Запорожской Сечи. Он был хотя грузинским князем. Грузинские и украинские корни очень на друг друга связаны. Наверное, это грузинская любовь есть, что ли, ребята объединила, так скажем. Человек, ну, у него была любовь, или как можно это сказать. И он поет за любви, чтобы своим любимая девочка, он поет, что ну, красивая у тебя глаза. Я не знаю, почему я так сильно полюбилась. И вот об этом говорю. Поет. Грузины. Люди, которые все могут петь. И, ну, наверное, Господь такой им даром
наградил грузинов. Почти все поют, все танцуют. И все хорошо понимают, что если они здесь будут грустными, и вот это грусть увидят, и другие тоже, которые на нас надеются. Надежда потом пропадает, как это мы не хотели. Ну, мы делаем так, что вот этот боевой дух был всегда на высоте у всех. Не только у грузинов, но и тех людей, которые вместе с нами воюют. Просто бачив відео, на якому Ліван співав цю пісню і постійно його прослуховував. І от сьогодні ми зустрілися, він знову це заспівав і сказав, як, скажімо, один куплет звучить вже по буквах, по словах. Я його собі записав на руці, щоб не забути. І зараз готовий йому заспівати. Трес мамітані з патараварді, патараварді, мхолоцителі, патараварді, мхолоцителі. Давай. Фелічита. Трес мамітані з патараварді, фелічита. Бачите, народжуються нові пісні на нові лади. Ну, я коли був демобілізований, то вдома слухав, мабуть, тиждень. Ота, коли був вільний час, вмикав собі і слухав. І коли зараз її почув, просто десь відновив у пам'яті, і відповідно, ну, бачите, цителі – це червоний, трес мамітані сьогодні подарували, патараварді – маленьку квітку. Патараварді – це роза, троянд, роза, маленьку троянду, червоного кольору. Текст ти сам, текст. Давай. Хорошо, серйозно, супер. Супер. Супер оригінал. Это самое главное. Доверие друг друга. И вот такие хорошие отношения. Роки неоголошеної війни – це біль усіх українців. Поламані долі та особисті драми. Трагічних випадків на війні не уникнути. На українській землі залишаються і сини Грузії. А над могилою схилився білий ангел і гірко плаче, плаче до бистями. Мій хлопче, ти не тут лежати мав би між тими почернілими хрестами. Мій хлопче, мій солдате, мій герой. Я не вберіг тебе там, не вберіг. Хоч кулі над твоєю головою я відбивав, я відвертав, як міг. Я не вберіг тебе там, не вберіг. Я можу сказати одне, що Україна – це та святая земля, на которой очень много грузинов уже погибло, моих побратимов. Может быть, за этой зоной мало кто понимает, что здесь происходит. А здесь люди жизни и здоровье теряют. Это война. Вы видите. Мы не укрываемся от бандитов, от пистолетов, что у них может быть, или максимум автомат. Не укрываемся от снарядов. Идеальных людей не бывает. Идеальное, я всегда говорю, что идеальное – это смерть, потому что ко всем так подходит, и не имеет разницы, а ты храбрый или слабый, ты сильный или как. Он приходит, и все. И вона прийшла. Останній рубіж Гюрзи. Передова біля Донецького аеропорту. 31 жовтня 17-го року під час виконання бойового завдання Георгій Саралідзе потрапив у ворожу засідку. Загинув під час обстрілу з БМП. Побратими впевнені, Гюрза потрапив до Вальхали. Це рай для доблесних воїнів, полеглих у бою, про який він так багато всім розповідав. Буквально два місяці назад, може трошки більше, ми стояли з Георгієм в Мар'янці. Людина, яка, ну мені так здається, коли він народився, у нього зразу в руках був меч. Він був настільки професійним воїном. Людина, ну, з великої літери,
цього слова. Після спілкування з такою людиною з'являються сили, і ми знаємо, що ми дійдемо до перемоги. Ми переможемо. Він цього дуже хотів. Людина, яка прийшла з іншої держави захищати нашу землю. Ті награди, які мені передали його бойові побратими, це отметка, це признання його заслуг перед Україною. Я займаюся набором на контрактну службу. Мені іноді дуже жаль, що за нашу родину, за Україну погибають настоящі сыновья Грузії. Я хочу обратиться к тем военнообязанным, к тем призывникам, офицерам запаса, которые в эти тяжелые для страны дни, годы отсиживаются дома. Пожалуйста, выполните свой долг. Используйте шанс, который дается в жизни один раз настоящему мужчине с оружием в руках защитить свою семью, свою страну, своих детей. Мы скорбим по Георгию, мы скорбим в его лице по всем настоящим героям, которые отдали жизнь за нашу страну. Пока Украина в один кулак не превратится, пока каждый человек не будет свое дело делать, да, пока ничего не поможет этому. Почему? Потому что учитель должен учить, врач должен лечить, воин должен защищать. Мир. Цього хочуть і воїни, які стоять на передовій, і всі, хто знаходиться в тилу. Ми не одні. З нами наші побратими. На цьому перехресті війни наші дороги не розійшлись. Вони з'єдналися там, де ніхто не міг припустити. Тепер ми разом і сподіваємося, що скоро всі побачаться з близькими, а Резо все ж таки привезе своїй маленькій донечці обіцяний торт. Желаю Україну, щоб нарешті ця земля отримала те, що заслужила. Те люди, которые хотят мира, об этом должны громко говорить. И просто в себе, в душе. Если все об этом будут говорить, может быть, войны тоже больше не будет.